цього тижня ми закрили результати голосування «Автор найкрасивішого голу 2016 року». Ну і напевно, що ви знаєте, хто переміг, проте я ще раз хочу вам показати фінальні результати нашого опитування і звернути увагу на відрив. Відрив лідера, відрив нашого переможця від інших претендентів. Ви бачите, Андрій Бацула набрав 3805 голосів глядачів. Ну, варто зауважити, що його м'яч, попри те, що він дійсно красивий, він технічний, він ще й надзвичайно важливий для команди. Ось його нам показують. Це передостанній тур осінньої частини чемпіонату, це 17-й тур і матч проти затятого суперника зірки Олександрії, так би мовити, дербі. І гол наприкінці матчу Андрій Бацула зрівняв рахунок і приніс команді очко. Ми ж поїхали до Кропивницького, аби зустрітися з Андрієм і нагородити його. 2012 рік. Руслан Ротань. 2013-й. Євген Коноплянка. 2014-й. Андрій Ярмоленко. 2015-й. Євген Хачеріді. 2014-й. Сьогодні ж прийшов час засіяти новій зірці. Автором найкрасивішого голу 2016 року став Андрій Бацула. А ми приїхали у Кропивницький, аби виконати цю приємну і для гравця, і для нас місію. Андрію, я вітаю тебе. Ти переміг у нашій премії «Автор найкрасивішого голу року». Це твоя перемога, вона заслужена. Але я хочу ще тебе попросити, щоб ти повторив цей гол. Чи буде це для тебе складно, чи зможеш? Ні, без проблем, давайте повторимо. Розім'ятися перед таким важливим завданням – свята справа. Особливо, якщо це настанова тренера Романа Монарьова. Ну так, він вже мене травив, що говорить, не виходи, не вздумай на поле без розмінки. Говорить, іди спочатку в тренажерний зал, поработай, а потім виходи, бій. Він вже говорить, ну де ж там праздничні там, соки, конфети, проставлятися, коли будеш, говорить. Святкові цукерки ще попереду. Зараз важливо повторити м'яч, забитий Олександрії. Даємо нашому футболісту 5 спроб. О, нормально. У таких ударах важлива правильна передача, а коли фартовий асистент травмований, можна покликати і тренера. Передачу мені давали Ігор Загарський, це голова команди, він може дати своєчасну і точну передачу, тому, звісно, з його передач завжди приємно забивати. На тренуваннях він такі передачі дає, що там особо усилий для забиття м'яча не треба прилагати. Геннадій, ідіть покатіть! Головний тренер буде послідувати. Тут вже я не скажу, що плоха передача. На самом деле, такі голи треба забивати в нужне время, в нужном місці. Їх, мабуть, складно повторити і на самом деле... Это действительно была 94-я минута, и этот гол принес очко команде, очень важно. Вы сами голосовали за гол? Так это все мои смс-ки были. Ты же начинаешь стесняться, когда я поворотом в него попасть. Два забиті м'ячі з 5 спроб. Наш переможець довів, що його гол – не випадковість, а справа майстерності. Хоча серед претендентів на звання автор найкрасивішого голу року перевагу віддав конкурентам. Я вже вам говорив, що мені більше подобався гол, допустим, того ж Сидорчука і того ж Піко. Тому я дивився, Піко, звісно, дуже добре виконав штрафний. Так само, как Сидорчук попал, ну, невероятно, в самую, снял паутину, как у нас говорят. А ты агитував своих знакомых, своих партнеров по команде, голосуйте? Нет, нет, наоборот, это они мне говорили, ты видел там голосование, твой мяч выставили на гол-туру. Я зашел, ну, чисто для себя посмотрел, и моя жена там что голосовала, я не знаю, честно, я на футбольные сайты захожу раз в год, поэтому, если честно, то все это в команде знают, меня травят. З цієї миті приводи для жартів у команді відійдуть на другий план. Адже тепер Андрій Бацула для своїх партнерів – гордість та приклад. Сухоліст, мого сухоліст. З трьох попиток зроблю.